300 тонн допомоги за два місяці саме стільки відвантажили волонтери Луцького центрального пункту допомоги, який розташований у драмтеатрі. Тактичні речі, засоби захисту, продукти харчування, засоби гігієни та побутова хімія, медикаменти, одяг та багато інших речей відправилися для потреб військових частин збройних сил України, тероборони, батальйону Луцьк, переселенцям та в міста і села Київської, Харківської, Миколаївської та інших областей, де в цьому була найбільша необхідність.